Вітаю в ефірі «Тема дня». Станом на 10 ранку 23 червня в Миколаївській області виявлено два нові випадки захворювання на коронавірус. Сьогодні в Миколаївській області, всього в Миколаївській області зареєстровано 368 підтверджених випадків COVID-19. Серед тих, хто захворів, 57 працівників закладів охорони здоров'я. Всього за час пандемії в Миколаївській області від наслідків коронавірусної інфекції померло 9 осіб. Одужало 269, в тому числі четверо за останню добу. І до сьогоднішньої теми. Головне управління Національної поліції у Миколаївській області на своєму сайті повідомляє про подовження адаптивного карантину до 31 липня та посилення контролю за дотриманням правил безпеки. Патрулювання по місту та в області, в тому числі для контролю за дотриманням правил безпеки під час карантину, здійснюється також військовослужбовцями Національної гвардії України. Тож, які завдання виконують співробітники поліції та нацгвардійці в умовах карантину, яких правил безпеки мають дотримуватись громадяни та яка відповідальність передбачена за невиконання цих правил? На ці та інші запитання сьогодні відповідатимуть наші гості. Тож, в студії Артем Щербаков, заступник командира зі служби військової частини 3039 Національної гвардії України, та Федір Калмиков, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Тож, панове, вітаю вас у нашій студії. І перше запитання до вас, Артеме. Коли саме Національна гвардія України долучилася до контролю за виконанням правил безпеки? Дякую за запитання. Особовий склад Національної гвардії України, а саме військова частина 3039, заступив на службу з першого дня, коли були введені карантинні заходи, тобі ж це з 13 березня. Згідно запиту Головного управління Національної поліції України, особовий склад Національної гвардії України було прийнято рішення, щоб залучався на місця більш скупчення людей. А саме парки, сквери, зупинки транспортного засобу, пішохідні вулиці, прибережні зони шляхом виконували свої функції шляхом патрулювання таким чином. Але у зв'язку з поліпшенням самого масочного режиму особовий склад перейшов на інші ділянки несення служби. Це більше центральна зона, це у нас у зв'язку з початком більш теплішої погоди перемістилися з парків ближче до прибережних зон, це тобі ж нас беремо такий момент, як намив. Та звертаємо ще увагу з відкриттям у нас авто та ЖД вокзалів. Також там звертається увага під час несення служби особовим складом Національної гвардії України. Пане Федоре, по факту, коли саме були посилені обмежувальні заходи, коли саме Головне управління Національної поліції в Миколаївській області посилило перевірку дотримання обмежувальних заходів? З якого саме числа? Поліцейські заступили до перевірки обмежувальних заходів так само, як і Національна гвардія з самого початку, з 13 березня. Як такого посилення або послаблення контролю не було. Просто на даний час було поліпшення в ситуації, яка коронавіруса в державі. Зараз знову пішло підвищення захворюваності. Ми як працювали, так і працюємо. Як слідкували за дотриманням громадянами заходів згідно постанови, там 211 була, зараз 392. Так і зараз працюємо. Є лише один, як сказати, є лише один момент, то що 392 постанова, вона не посилює якісь заходи, вона просто їх подовжує сам карантин. А в деяких випадках навіть такі заходи і послаблені. Тобто оці зміни, які були введені з 22 червня, вони ніяк не вплинули на вашу роботу? Тобто тут немає якихось нових обмежень саме в Миколаївській області? Чи це просто контроль, подальший контроль за раніше встановленими обмеженнями? Ну, можна сказати, що це подальший контроль за раніше встановленими обмеженнями, але, як я казав раніше, деякі з цих обмежень були зменшено, такі обмеження були зменшено. Тобто, зараз, на даний час, сьогодні, там, громадяни вже не повинні знаходитися на вулицях в масках. Вони повинні знаходитися в масках лише в закладах там, харчування, в магазинах, супермаркетах, в маршрутках, в автобусах. Ну, тобто, отак от. Тобто, істотних змін 22-го? Навпаки, вони послаблені, ці заходи. Уряд на даний час дозволив
або послабити, або навпаки збільшити такі заходи, це обласним комісіям техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, але в Миколаївській області поки що такі заходи, як передбачені постановою 392, які прописані, такі і залишилися. Тобто ніяких там додатково введених комісією ТЕБ та НС не було. Тобто 22 червня на нас, на Миколаївську область, ніяк взагалі не вплинуло? Ніяк взагалі не вплинуло. Я ж кажу вам, як такого, там, як ви кажете, посилити контроль. Він як був контроль, так і є контроль. Все. Ми як перевіряли, так і будемо перевіряти. Послаблені заходи були, тобто на це ми вже не будемо звертати уваги, на ті там, моменти, які вже убрали, їх вже немає, все. А за тим всім, що залишилося, ті заходи, які залишилися, 392 постанову їх зазначили, все, тобто за цим ми і слідкуємо. Ви вже почали розповідати, яких правил безпеки мають дотримуватись громадяни. Які ще є обов'язковими до дотримання правила? Ну, як я казав, це перебування в громадських будинках та спорудах, також в транспорті громадян в засобах індивідуального захисту, які закривають рот та ніс, в тому числі і виготовлених самостійно. Це перебування на вулицях з документом, що засвідчує особу або статус особи. Це перевезення пасажирів, міське, міжміське сполучення електротранспортом, нерегулярні та регулярні перевезення, це перевезення, ну, ЖД-перевезення, це, ну, люди повинні їздити лише на сидячих місцях, тобто ніяких там пасажирів, які їдуть стоя, бути не повинно. Також ці люди повинні знаходитися в масках. В закладах харчування люди також повинні знаходитися в масках, але не в період прийому їжі. Тобто прийшли в масці, заказали собі там їжу, що там, хто що хоче, зняли, поїли і пішли в своїх справах. Також це є перебування в закладах харчування за столиком не більше 4 осіб, відстань між ними 1,5 метри. Масові заходи, проведення масових заходів, якщо площа дозволяє, ну, якщо не дозволяє, то такі заходи проведені не будуть, звісно, але за нормами це 5 квадратних метрів на одну особу. Це в приміщенні, на вулиці, немає різниці. Тобто, якщо є масові заходи, 5 квадратних метрів на одну особу. Відстань між особами, ініціатор заходу, ну, заздалегідь, коли є запланований якийсь захід, це, там є ініціатор заходу. От ініціатор заходу повинен слідкувати за дотриманням громадян, які зібралися, відстані друг від друга 1,5 метри. Дотримуються наші організатори заходів і, наприклад, власники якихось там кафе, ресторанів, чи дотримуються цих правил? Ну, я вам скажу так, що на даний час працюють спільні мобільні групи, це Національна поліція і Держпродспоживслужба, яка перевіряють ринки, заклади харчування, магазини, супермаркети. Ну, на даний час поки що, в самому початку, коли складалися ще такі постанови, потім, коли люди вже до цього звикли, більш поставилися до цього відповідально, на зараз поки такі постанови не складаються. Якщо там є деякі там моменти, коли там вказують людині там відійти там або вдягніть, будь ласка, маску, люди йдуть, ну, вони з порозумінням до цього ставляться, йдуть на зустріч поліцейському там або нацгвардійцю, виконують ті його вимоги, які він висловив. В принципі, до таких людей ми не складаємо адміністративні протоколи. У нас немає цілі там наказати людину і або там якось йому там написати штраф чи ще щось. Ні. Якщо люди це розуміють, то, будь ласка, там зауваження зробили, людина виправилась, все. Я зрозуміла. Яка відповідальність передбачена за невиконання правил? Чи були вже такі випадки і яка все ж таки відповідальність? Відповідальність за порушення карантинних заходів є як адміністративна, це стаття 44 з позначкою 3 Кодексу України про адмінправопорушення. Там накладення штрафу на фізичну особу від 17 до 34 тисяч гривень. І якщо це суб'єкт господарювання, то від 34 до 170 тисяч гривень. Складаються адміністративні матеріали, протоколи. Такі протоколи направляються для суду вже для прийняття рішення по суті судом, для розбирання справи і встановлення дійсно винуватості особи або невинуватості. Таких справ було багато в Миколаївській області?
Чи взагалі були вони? Як я вже казав вам, це з самого початку заходів, коли тільки ввели карантинні обмеження. Ви знаєте, що Миколаївська область остання, де з'явилися захворювання на COVID-19. Тобто люди трошки, ще так знаєте, ставилися до цього більш скептично, то були змушені в деяких випадках складати такі адміністративні постанови. Їх небагато, ми там, здається, в Україні найменше в Миколаївській області складали таких протоколів. На даний час, після того, вже як люди зрозуміли, що це є серйозною проблемою, то таких протоколів не складаємо, я ж кажу, лише через те, що люди ставляться з порозумінням та просто не порушують. Є ще відповідальність кримінальна, 325 стаття, там передбачено як і штраф, так і позбавлення волі, так і обмеження волі. Але таких випадків у нас немає поки що. В Миколаївській області такого не було? Ні. Єдиний реєстр, відомості не вносилися. Артеме, в чому полягають функції та обов'язки Національної гвардії в умовах карантину? На даний момент в умовах карантину особовий склад Національної гвардії України виконує функцію служби з охорони громадського порядку для підтримання публічного порядку на більших місцях скупчення людей. Для чого це я веду? Хочу, просто виникає багато питань у місцевих жителів і коли несеться служба. Вони не знають, згідно чого ми несемо службу. І ми кожен раз це пояснюємо. Якщо з'явилася вже така можливість, я зараз покажу два основних законодавчі акти, під час несення служби з охорони громадського порядку керується військовослужбовець Національної гвардії України. По-перше, це у нас закон України про Національну гвардію України, а також закон України про Національну поліцію. До чого хочу звернутися? У нас, згідно закону України про Національну гвардію України, є обов'язки Національної гвардії України. Частина друга, вона зазначає, що ми маємо право брати участь у забезпеченні громадської безпеки та охорони громадського порядку. Далі, звертаємось до прав військовослужбовців Національної гвардії України. Це у нас стаття 13, пункт 1, саме перший пункт. У разі залучення до виконання завдань з охорони громадського порядку здійснювати превентивні та поліцейські заходи примусу відповідно до закону України про Національну поліцію. Тобі ж ми повертаємося до закону України про Національну поліцію, до превентивних заходів. До чого це у нас ведеться? Що ми маємо повне право перевіряти документи осіб, проводити опитування осіб, проводити поверхневу перевірку та й огляд, зупиняти транспортні засоби, обмежити пересування особи транспортного засобу, яка фактично володіння річчю, проникнення до житла чи іншого володіння особи, перевірки дотримання обох дозвільної системи, поліцейське піклування. Всього їх 11 функцій. Я тільки що сказав їх на самі головні. І тому хочу звернутися до осіб, до яких звертається Національна гвардія України, щоб вони розуміли, що під час несення служби з охорони громадського порядку ми виконуємо усі ті ж самі функції, як і Національна поліція. Окрім одної, ми не маємо і не можемо права складати адміністративні протоколи, постанови, притягувати особу до відповідальності. На даний момент ми запрошуємо, під час виявлення даного правопорушення, ми запрошуємо до відділку поліції, де складається на неї працівникам поліції необхідні матеріали. Або передаємо на місці, виїжджає туди або працівники відділку в поліції, або працівники патрульної поліції. Таким чином це у нас проходить в даний момент. Тобто функції та обов'язки у вас однакові. Єдине, що протокол, тільки в цьому різниця. Так? Згідно під час Національної служби превентивних та заходів примусу, так. Є деяка ще різниця. Національна гвардія, вони здебільшості залучаються на охорону публічної безпеки і порядку під час патрулювання. Також вони залучаються там до відпрацювання на мітинги, так, під час там, якщо там грабежі, там відпрацьовують прилеглу територію. Але під час карантинних заходів є ще така категорія осіб, які підпадають під самоізоляцію або обсервацію. То працівники поліції ще перевіряють таких осіб. Ті люди, які повертаються з-за кордону, є в нас така
програма, як дія, так? Угу. Вони там реєструються і 14 днів знаходяться вдома на самоізоляції. В смартфоні їм приходить повідомлення, де вони повинні скинути свою фотографію та геолокацію. Якщо програма бачить, що десь геолокація не співпадає, вона одразу повідомляє поліцію і туди направляється найближчий наряд для перевірки такої особи. Так, бувають такі випадки, там, якщо особа там відпочиває, десь не почула таке повідомлення. Як я казав вже раніше, то протоколи не складалися. Немає ще таких випадків, що поліцейські приїхали, перевірили, і особа не виявилася за місцем самоізоляції. Тобто порушень вимог самоізоляції, залишення місця самоізоляції, такого немає. Хотів би додати з цього напрямку, що на особову скарбу Національної гвардії України також їздив у нас з планшетами, виконує завдання, і на це також приходить виклика. Щодо порушення карантинних заходів, приїжджаємо, також перевіряємо цих осіб. Тому що, як я сказав тільки що Федір Іванович, що найближчий наряд. В деяких випадках і ми буваємо найближчими. Умовна ситуація. Ви патрулюєте вулицю, зупинили людину, там перевірили, наприклад, документи чи щось. Як цей процес передачі Національної поліції співробітникам Національної поліції, як це відбувається? Ви ведете його до найближчого відділку поліції чи наряд приїздить? Да, коли як? Дивіться, якщо є у нас в більшість випадках, ми намагаємося автопатрулі, які є у складі Національної гвардії України, ми намагаємося їх зробити спільними. Там у нас знаходиться представник патрульної поліції, в якого на руках є необхідні адміністративні матеріали. Якщо на дану особу на місці приїхали, вже склали на неї постанови, надали її копію, і все, вона пішла. Якщо до особи треба визначити, і там документів немає, треба визначити, яка це особа є, то ми її запрошуємо до відділку поліції. Людина погоджується? А вже ж. А вже ж. Які, якщо у нас все згідно чинного законодавства, які питання. Більше я вам скажу, що у нас до такої ступені йде тісна взаємодія, що у нас працює засоби радіозв'язку на одній волні, у нас є з необхідністю планшети з автоматизованою системою для перевірки особи, також, як ми тільки що зазначали, приходять виклики. Ми робимо одну спільну працю для того, щоб наше місто було безпечне, а також не розповсюдження пандемії по місту Миколаєва та Миколаївській області. Дякую за відповідь. Про необхідність посилення контролю за дотриманням карантинних заходів – пряма мова глави уряду Дениса Шмигаля. Будь ласка. Ми розглянемо запропонований Міністерством охорони здоров'я оновлений підхід до адаптивного карантину, який передбачає можливість посилення карантину в певних, в окремих регіонах. Наголошу, якщо цього вимагатиме ситуація, тоді буде використовуватись ось ця методика по посиленню карантинних заходів. Ми також сьогодні розглянемо і приймемо в постанові зміну графіків початку роботи в окремих сферах і галузях за пропозицією Міністерства економіки. Для чого? Для того, щоб розтягнути в часі години пік, коли маса людей в один час перед 9-ю годиною, як правило, рухаються на роботу і завантажують громадський транспорт. Важливо розтягнути, тим шляхом рухались деякі з країн Європи. Для України це також прийнятий варіант, коли години початку роботи для різних галузей і підприємств будуть розтягнуті з 8-ї до 10-ї і пізніших годин. Окрім цього, сьогодні ми чітко зафіксуємо ті заборони, які діють впродовж карантину. Наприклад, вимога ходити в масці в приміщеннях або обмеження щодо кількості пасажирів у транспорті. Уряд розуміє, або такого вимагати, людям потрібно створити відповідні умови, за яких вони зможуть дотримуватись карантинних обмежень. Тому звертаюсь до міських голів, випустіть максимальну кількість громадського транспорту на маршрути. За необхідності розробіть нові маршрути. Але люди не повинні стояти в чергах та їхати в переповнених задушливих маршрутках. Це ваша відповідальність і перевізників, які таке допускають. Отже, в Миколаєві зупиняють транспортні засоби співробітники патрульної поліції. Чи нацгвардійці та співробітники Національної поліції допомагають в цьому? Так чи ні? Давайте я розпочну. Будь ласка. На початку
з 13 березня, на початку, коли пішов у нас масове перевезення транспортними засобами, перевізниками, особовий склад Національної гвардії залучався на допомогу патрульній поліції. Ми не зупиняли транспортні засоби, ми знаходилися у спільних патрулях, знаходилися біля патрульної поліції для проведення роз'яснювальної роботи. Чому не можна таку кількість людей доводили до громадян чинне законодавство? От таким чином залучалася Національна гвардія України. За необхідністю, якщо потрібно буде, а вже ж за запитом, знову ж, Національна поліція, особовий склад буде залучатися. Пане Федоре, Національна поліція долучається? Дивіться, в місті Миколаєві та на деяких ділянках автомобільних доріг у нас забезпечує несення служби там управління патрульної поліції. Управління патрульної поліції, воно підпорядковане одразу на департамент патрульної поліції, на центральний орган управління. Тобто вони не підпорядковані головному управлінню Національної поліції в Миколаївській області, але в районах області, де працюють групи реагування патрульної поліції, так, це є підпорядковані підрозділи саме головного управління Національної поліції. І так само, як і патрульна поліція, вони і зупиняють транспортні засоби, і перевіряють щодо дотримання карантинних вимог. Я зрозуміла. Чи проводили ви роз'яснювальні бесіди з керівниками та водіями компаній-перевізників? Це більше функція управління патрульної поліції, але знаю точно, взаємодія у нас патрульної поліції налагоджена дуже добре, знаю точно, що такі повідомлення направлялися до компаній-перевізників на автовокзали, на ЖД-вокзали, і вони самі, це є в доступному форматі, тобто в інтернет можна зайти почитати, тобто вони, я маю на увазі, перевізники, вони і самі це можуть почитати. Як написано в Конституції, незнання закону не звільняє від відповідальності, але я знаю точно, що такі повідомлення направлялися. Я зрозуміла. Розпочався сезон відпусток, курортний сезон, хоча з деякими все ж таки обмеженнями. З 20 червня військовослужбовці Національної гвардії патрулюють у Кобловому. Про це так. В нас був сюжет в наших новинах. За вашими відеоматеріалами, в чому полягають функції цих патрулів? Знову повернуся до підтримання публічного порядку у нас у курортній зоні, тому що ми знаємо, що люди, крім того, що вони заморилися від своєї роботи, і вони також заморилися трошки у нас від карантину. І вони всі з великим задоволенням поїхали відпочивати. Люди відпочивають, і наша головна задача – це їх безпека. На даний момент ми там несемо 40 військовослужбовців, 10 піших патрулів, один автопатруль, несемо службу самостійно. Щодо дотримання якихось там карантинних заходів, люди приїхали відпочивати, вони розуміють, якщо на даний момент вони будуть не слухатися, не виконувати чинне законодавство, ця пандемія буде розповсюджуватися і відпочинки відразу закінчаться. Люди з розумінням в більших випадках до цього відносяться. Також ще подивимося прибережну зону, дивимося біля місця, де люди відпочивають, кафе і все інше. Шляхом патрулювання. Дякую. Ви сказали, що все ж таки в більшості випадків, що люди розуміють це, але, як я розумію, були і інші випадки. Так, елементарний приклад. У неділю під час несення служби з охорони громадського порядку був такий інцидент. Я не знаю, як це навіть сказати, можливо, якась провокація, чи що це. Приїхали молоді люди, одного з свого товаришів облили алкоголем, поклали вздовж дороги під деревом і якраз недалеко від місця патрулювання наряду Національної гвардії України. Людина собі стоне, просто допомогу, підійшов наряд Національної гвардії України, підняв цю особу, викликав автопатруль, викликав медичну допомогу для того, щоб надати поліцейські, гвардійські піклування. Після чого через декілька хвилин під'їхали цивільні автомобілі, вийшли звідти молоді хлопці, завзято з камерами, почали там, а що ви до нього підійшли, а що ви від нього хочете, а ну складайте постанову, протокол, і особовий склад пояснює, що ми не хочемо нікого там притягувати до відповідальності, і ми підійшли надати піклування, допомогу, тому що так багато було, люди відпочивають, провели до номера, знайшли, там дитина пропала, батьків знайшли, от така ситуація. А в зв'язку з тим, що почалась поліміка до даного питання, яка розтягнулася на півтори години, у нас три наряди зійшли з маршрутів,
для того, щоб просто люди поспілкувалися. Це, і ми розуміємо, що це якраз той був час з 11 до 1 годину ночі, це якраз іде сам гул, це коли треба дивитися за підтриманням публічного порядку. А це у нас іде до лічення більшість особового складу. Я не розумію таких дій, я просто не розумію. Ми можемо поспілкуватися на окремі, може пояснити знову згідно якого чинного законодавства, та що буде робити особовий склад Національної гвардії України. От таке, ну, таке воно буває кожен день, що ми з цим зробимо. Я зрозуміла. В нас залишається буквально одна хвилина. Останнє запитання. Як забезпечується правопорядок в інших зонах відпочинку? Чи забезпечує Національна гвардія, наприклад, в Очакові або в Рибаківці, в інших зонах відпочинку, таку саму підтримку, можна так сказати, людей? Дивіться, особовий склад, ще раз хочу зазначити, залучається згідно запиту Головного управління Національної поліції. На даний момент у нас йде збільшення туристів при приїзду до міста Коблева. За необхідністю, якщо у нас буде погіршення або оперативна обстановка, або буде збільшення людей у Рибаківці, у Очакові, особовий склад Національної гвардії буде залучатися. І ми ще будемо це підраховувати, кількість особового складу, на які місця треба звернути увагу. Це ми спочатку, під час проведення спільної наради, ми це обсудили, що ми готові, і коли необхідно, це зробити. Дякую. Я зрозуміла. Що ж, час нашої програми вже сплинув. Дякую вам за участь. На все добре, шановні глядачі. Гарного вечора.